інвазивна хірургія – це сучасний підхід до проведення операцій. Головне завдання – мінімізувати область втручання у організм. Наразі такі операції почали робити хірурги Смілянської міської лікарні. В нашому закладі почала розвиватися малоінвазивна хірургія. Зараз ми активно почали розвивати лапароскопічні операції, також починаються розвиватися артроскопічні операції, але вони трошки з затримкою. Ну, основне зараз ми сьогодні хочемо сказати про лапароскопію. В нашому закладі повністю цей напрямок зараз забезпечений. Обладнання чудове, лапароскопічна стойка з усіма необхідними придатками, з усім необхідним обладнанням та маніпуляторами для того, щоб комфортно, якісно виконувати малоінвазивні лапароскопічні втручання. Лапароскопічна стійка з усім обладнанням була закуплена у лікарню ще роки три тому, але вона не використовувалась, бо не було спеціалістів, що могли б на ній працювати. За цей час лікарі пройшли відповідне навчання і під керівництвом досвідченого хірурга, що переїхав у Смілу у зв'язку з війною, розпочали проводити малоінвазивні операції. Зараз у нас два хірурга, які освоїли. Один до нас прийшов працювати вже, маючи навики, інший йому допомагає. Хірург, який має більше навиків, це Троц Олег Вікторович. Також Кулик Олександр Миколайович разом з ним оперує. Вони гарно забезпечують цей напрямок, розвиваються, набувають нових навичок. Ну, загалом досить гарно справляються. Основний напрямок малоінвазивних лапароскопій – це холециститомія, тобто по-народному жовчний міхур. Треба, коли він забитий камнями, його треба видирати, бо він постійно людей турбує. Раніше це робився, ну, приблизно отакий розріз і через нього видалявся. Зараз це робиться через три невеличкі отвори, тобто основний напрямок – це лапароскопічне видалення жовчного міхура. Але в перспективі також можливості проведення і ургентних втручань, наприклад, видалення апендициту, також діагностичні лапароскопії. Операція тривала біля години. Лікарі запевняють, вони вже впевнено виконують такі маніпуляції. Пацієнти задоволені результатом, бо набагато легше переносять післяопераційний період. Звичайно, набагато простіше, ну як не простіше, для хворих набагато простіше. Післяопераційний період набагато коротше. Люди виписуються на другий, на третій, на четвертий день. Ми не розсікаємо живіт. Це травматично дуже, сама по собі. Операція – це травма. Тут малоінвазивний, ну, спосіб роботи. І хвори після цього набагато краще виходять з операції. І, ну, в принципі, що я ще можу сказати? Новітні технології, є новітні технології. Вони просто, звісно, пізніше в Смілу прийшли, але ж ми їх освоїмо, дякуючи Олегу Вікторовичу, який до нас приїхав новий хірург. От, по волі, скажімо так, судьби, війна заставила. От, але ж ми всі ослаємо. Обладнання досить гарне, візуалізація дуже гарна. Вона нам дозволяє виконувати оперативні не тільки лапароскопічні холециститомії. В подальшому будемо опановувати інші оперативні втручання і апендектомію лапароскопічну. От, і є всі можливості, є апаратура, є все. Тому будемо працювати, все буде добре. Чи потребує пацієнт оперативного втручання, визначають лікарі хірургічного відділення Смілянської міської лікарні. До них можна потрапити за направленням від сімейних лікарів або безпосередньо звернувшись у відділення чи зателефонувати за номером 2-43-52. Медичний заклад прагне постійно удосконалювати свою роботу, створювати більш комфортні умови для пацієнтів та покращувати якість лікувальних послуг.